Доброго ранку, 8 в Україні. З якими новинами розпочинаємо робочий тиждень, розкажемо просто зараз. Це СТН. Мене звати Олександра Раздорожна. Ситуація на Донбасі залишається напруженою. Минулої доби бойовики здійснили 20 обстрілів. На щастя, обійшлося без втрат. Бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А поблизу Катеринівки застосували озброєння БМП. Сьогодні від опівночі російські окупаційні війська із гранатометів та стрілецької зброї тричі обстрілювали наші позиції поблизу Широкиного та Лебединського. Українські військові давали адекватну відповідь. За даними розвідки, двоє окупантів отримали поранення. Вночі у центрі Харкова невідомий вчинив стрілянину. Злочинець увірвався до міськради і вистрілив в охоронця. Про це повідомили у прес-службі поліції Харкова. Першим на місце події прибув наряд патрульної поліції. Озброєний чоловік відкрив вогонь по поліцейських та поранив одного із них. Правоохоронцям довелось застосувати табельну зброю і знешкодити зловмисника. Патрульний, попри зусилля медиків, помер у лікарні, а поранений охоронець у стабільно тяжкому стані. Як повідомив начальник головного управління Нацполіції у Харківській області Олег Бех, правоохоронці застосували табельну вогнепальну зброю та знешкодили нападника відповідно до закону України про національну поліцію. Зараз його особа встановлюється. Слідчі відкрили кримінальні провадження. Лобове зіткнення під Києвом. Внаслідок ДТП на Новоірпінській трасі загинули четверо людей, ще троє постраждалих у важкому стані. Аварія сталася у неділю ввечері. Зіштовхнулись два автомобілі – позашляховик «Сузуки» та «Сітруєн». Як інформують вартові еспресо, водій «Сузуки» вирішив розвернутися через дві суцільні смуги, не пропустивши при цьому «Сітруєн», який рухався у зустрічному напрямку. Від потужного удару уламки автівок розлетілись на десятки метрів, а щоб витягнути тіла загиблих, довелось викликати рятувальників. Внаслідок аварії на місці загинуло четверо людей, ще трьох у вкрай важкому стані госпіталізували. Сьогодні на Хрещатику відбудеться друга репетиція паради до Дня Незалежності. У зв'язку з цим низкою вулиць у центрі міста буде обмежено або заборонено рух транспорту. Зокрема, з 18:45 до закінчення тренувань перекриють рух на вулиці Великій Васильківській, на ділянці від вулиці Жилянської до Хрещатику, на Бесарабській площі, вулиці Хрещатик, Майдані Незалежності, а також від Хрещатику до Європейської площі. Крім того, сьогодні та у середу з 18:45 до закінчення тренувань буде обмежено рух транспорту на низці вулиць для проходження військової техніки. Нагадаю, цьогоріч українцям представлять 250 одиниць техніки, серед якої нові зразки, перспективні, а також техніка, яка прийнята на озброєння або проходить державні випробування. У військовому параді візьмуть участь 4,5 тисячі українських військовослужбовців, а також 300 військових із 18 країн світу. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак. Бригадам, які брали та беруть участь в бойових діях на сході України, під час урочистостей будуть надані почесні назви та вручені бойові прапори. Рух транспорту на вулиці Антоновича, де у неділю через зливу провалився асфальт, сьогодні повністю відновлять. Про це заявив керівник комунальної корпорації «Київавтодор» Олександр Густілєв. За його словами, на ділянці від вулиці Фізкультурної до Жилянської тривають роботи з прокладання теплової мережі. Значні маси дощової води через відкриті котловани пішли на проїжджу частину та зруйнували шари дорожнього покриття. Над ліквідацією наслідків аварійної ситуації дорожники працювали усю ніч. Ремонт ускладнюється через велику кількість інженерних комунікацій під проїжджою частиною вулиці. Утім, по обіді рух транспорту вулиці Антоновича планують повністю відновити. Загалом, після нагоди, яка насунула на столицю цими вихідними, вулиці міста прибирали майже 180 працівників «Київавтодору» та 91 спецмашина. Як зауважив керівник «Київавтодору» Олександр Густілєв, інтенсивна злива, град та шквальний вітер, що змивали ґрунт, пісок, а також велику кількість сміття від торгівельних майданчиків, призвели до підтоплень деяких ділянок вулично-дорожньої мережі, зокрема на вулицях Еспланадні, Басейні, Антоновича. Він також повідомив, що сьогодні спеціальна комісія КП ПЛЕСО, Департаменту благоустрою КМДА, «Київавтодору» та інших фахівців проведе обстеження русла річки Либідь від місця впадання у Дніпро, а також ділянок відкритих та закритих русел.
У столиці на найбільш проблемних вулицях реконструюють систему стокової каналізації. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, у Києві 800 кілометрів комунікації з левової каналізації, більшу частину яких давно не ремонтували. Саме тому на сьогодні міська влада розробляє нові проекти для заміни дощової каналізації на тих вулицях, де є проблеми. Ми вивчаємо ті місця, там, де було найбільш підтоплення, для того, щоб поставити більш потужні насоси, для того, щоб була на цих місцях реконструкція лівневої каналізації, для того, щоб в майбутньому, якщо буде повторюватись такі надзвичайні ситуації, ні в якому разі вода не піднімалася. Вже цього тижня на Борщагівку запустять нічні тролейбуси. Із 22 серпня від площі Льва Толстого до проспекту Леся Курбаса почне курсувати новий тролейбусний маршрут номер 94Н. Він сполучить Шевченківський, Святошинський та Солом'янський райони. Рух тролейбуса номер 94Н організують від площі Льва Толстого через одноіменну вулицю, далі вулицями Володимирською, Великою Васильківською, через бульвар Тараса Шевченка, проспекти Перемоги та Кільцеву дорогу і до проспекта Леся Курбаса. Сьогодні відновить роботу столичний фунікулер. На підйомнику завершили щорічний плановий ремонт. Цього разу його провели на кілька днів швидше, адже планували все завершити у четвер, 23 серпня, повідомляє прес-служба «Київпастрансо». Отже, запустять фунікулер сьогодні о 12 годині. Міністерство освіти оприлюднило нову редакцію українського правопису, над яким лінгвісти працювали 3 роки. Правописна комісія розраховує на уважне прочитання, конструктивні пропозиції і доброзичливу критику усіх зацікавлених користувачів і знавців української мови. Нині Україна живе за правописом 1993 року, та його усучаснення вже давно стало на часі. Філологи кажуть, що проєкт, оприлюднений Міносвіти, багато чого взяв зі Скрипниківки, першого українського правопису 1928 року. Він максимально відображував живу мову і увійшов в історію як Харківський за місцем створення або Скрипниківський з іменем тодішнього народного комісара освіти Миколи Скрипника. Нині ж у новій редакції українського правопису повернули літеру «и» на початку слова. Тож можна вживати «індик» та «індик», «інший» та «інший». Також легалізують «г» в іноземних іменах та прізвищах на початку слова. Гонгадзе, Васко да Гама, Георг. Укладачі намагалися позбавити мову російських нашарувань. Чи вдалося їм, можна дискутувати. Обговорення проєкту триватиме до середини вересня. Правописна комісія дуже обережно підійшла до складання нового варіанту правопису. Вони не робили радикальних змін. Вони подавали в основному паралельні варіанти. От, наприклад, можна говорити анафема, а можна анатема. Так само кафедра, катедра. Так. Також зробили паралельне вживання слів аудієнція, аудієнція, аудиторія і аудиторія. До речі, ця форма була властивою до 1933 року. На цю годину в мене все із новин. Більше не пропустіть вже о 9:00. І далі до вашої уваги поради лікаря. Залишайтеся з нами.